5 тисяч людей перебувають у розшуку територіальних центрів комплектування у Запорізькій області. За словами тимчасового виконувача обов'язків начальника відділу зв'язків з громадськістю обласного ТЦК ТСП Максима Кари, це не тільки ухилянти, а й ті, хто не оновив свої дані. Або вони навчаються, але не надали інформацію до РТЦК, або вони набули інвалідності і також не уточнили свої військово-облікові дані. Спільно з Національною поліцією проводяться заходи з повторного оповіщення з обходом адрес місця проживання, також під час патрулювання Національної поліції на території міста або на блокпостах також такі люди виявляються, сповіщається про те, що сповіщається РТЦК, що така людина виявлена, і або людина доставляється до районного територіального центру для виписки протоколу, або районний територіальний центр виїжджає за місцем, затримання не можна сказати, за місцем виявлення такої особи і складає вже протокол там на місці, після чого вручається повістка. Документи на людей, які перебувають в розшуку, ТЦК передає до Нацполіції. Також дані вносять в реєстр військовозобов'язаних оберіг. Завдяки цьому, якщо громадянин перебуває в іншій області, його можуть виявити патрульні. Далі сповіщають РТЦК за місцем реєстрації та складають протокол. Після чого виписують повістку до районного центру комплектування, розповів Максим Кара.